представлення нового керівника області, передача техніки військовим, відкриття пам'ятної дошки бійцям спецпідрозділу «Ягуар». Харківщину з візитом цієї суботи відвідав президент України Петро Порошенко. Представлення Юлії Світличної у якості голови облдержадміністрації відбулося під час зборів активу області. Петро Порошенко привітав Юлію Світличну з призначенням на нову посаду. При цьому зазначив, що нарешті у команді керівників областей України з'явилась жінка. Був дуже жорсткий і конкурентний конкурс, і його виграла Юлія Олександрівна Світлична. Позитив цього призначення полягає і в тому, що поява пані Юлії в великій політиці, то я хочу наголосити, що голова Харківської обласної державної адміністрації – це перша вища ліга, це велика політика. І це знаменує прихід нового покоління, яке виросло і сформувалося повністю в часи незалежності. І подивіться, всією своєю діяльністю, всією своєю поведінкою, шановна Юлія Олександрівна, демонструє повну відсутність радянських комплексів. І в цьому ще одна важлива річ, що вся трудова діяльність Юлія Олександрівна повністю пов'язана зі Слобожанщиною, з Харківщиною, і її шанують, поважають. І вона дуже добре знає регіон, дуже добре знає проблеми людей. Президент України також зазначив, що нова очільниця Харківської облдержадміністрації може повністю розраховувати на його підтримку. У свою чергу Юлія Світлична подякувала Петру Порошенку за високу довіру очолити Харківщину. Юлія Світлична підкреслила, велика увага приділятиметься соціально-економічному розвитку Харківщини, подальшому розвитку міжнародних відносин, диверсифікації зовнішньоекономічної діяльності. У безумовному пріоритеті – регіональна безпека та оборона. Також під час візиту на Харківщину президент відкрив у холі облдержадміністрації пам'ятну дошку бійцям спецпідрозділу Нацгвардії «Ягуар», які звільнили 8 квітня 2014 року будівлю Харківської облдержадміністрації від сепаратистів. Під час відкриття учасники АТО вручили Петру Порошенку прапор, який врятували з будівлі облдержадміністрації під час її захоплення. Петро Порошенко зазначив, що отримати цей подарунок з рук українських патріотів для нього велика честь. Він би дуже хотів, щоб цей прапор, який пройшов стільки випробувань та був збережений патріотами, знаходився у кабінеті президента України. Але, на його переконання, це було б дуже несправедливим по відношенню до Харкова. І тому президент передав прапор на зберігання голови Харківської облдержадміністрації. Також під час візиту на Харківщину президент України передав на військовому аеродромі у Чугуєві понад 150 одиниць техніки Збройним силам України. Це, зокрема, БМП, БТРи, танки, міномети, гелікоптери, ПЗРК та літаки. Нові жертви сурогатного алкоголю. Ще троє людей померли на Харківщині після вживання підробних міцних напоїв. Зокрема, двоє жителів селища Високий 12 жовтня вживали алкоголь і отруїлись. Їх шпиталізували 12 і 13 жовтня. 14 жовтня ці двоє людей померли. Крім того, 14 жовтня сурогатом отруївся житель села Слобідське Харківського району. І того ж дня він пішов в життя. Всього у Харківській області від підробного алкоголю вже померли 44 людини. Всього ж отруїлась 91 людина. В Україні сурогатом отруїли вже 135 людей, з них 58 померли. 44 сімей правоохоронців отримали ключі від квартир. Серед тих, хто відпримають нове житло, багато бійців, що просто зараз несуть службу в зоні АТО. Володарі квартир привітав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков та голова області Юлія Світлична. Дуже важливо відмічати роль правоохоронців. Зараз ситуація, когда мы говорим о реформе правоохранительных органов, о реформе полиции, то прежде всего мы говорим о внимании к самому полицейскому, к его обеспечению, и материальному обеспечению, и социальному обеспечению, и, конечно же, уважением со стороны общества. Арсен Аваков подякував підлеглим за мужність, героїзм, відданість справі охорони правопорядку, сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків. День защитника України уділяємо особливе внимание всім тим, хто захищає сьогодні кордони України, всім тим, хто стоїть на постулатах законності, прав і свобод граждан Харківщини і України в цілому. Тому вважаю, що це важливо уділяти внимание всім тим, хто своїм духом, бойовим духом захищає Україну на сьогоднішній день, ну і, безусловно, чтить пам'ять тих, хто положив свою життя за нашу свободу.
Власники нових квартир оглянули своє житло разом з головою області. Юлія Світлична наголосила, що держава повинна робити все для тих, хто її захищає.